Віктора Януковича допитають у режимі відеоконференції. Так вирішив Оболонський райсуд Києва, який розглядає справу про держзраду президента-втікача. І адвокати, і прокурори на віддалений допит погодилися. Напередодні суд цілий день вивчав документи звинувачення. Суддя закликав сторони вже зараз готуватися до дебатів, які призначили на 18-19 квітня. Втім, захист наполягає на відеодопиті ще одного свідка з Мінська, а для цього знадобиться час. Сторона звинувачення категорично проти затягування процесу. Допит про міжнародну правову допомогу може бути виконаний там за місяць-півтора, ну має за два місяці, а саме щонайменше за цей термін тільки має бути відправлена повістка. Тому ми сподіваємося на рішення суду про те, що він дасть можливість допитати нашого свідка з території Республіки Білорусь. Сторона захисту не чергово четвертий раз не готова до дослідження та вивчення своїх вже матеріалів, своїх доказів. І у зв'язку з цим було перенесено судові засідання на інші дати. А також було встановлено, що сторони захисту не забезпечили прибуття своїх свідків встановленим судом.